чого чекати і чого не варто чекати. Окей. Якщо спізнилися, то тихенько займайте свої місця, витягайте конспектики, ручки. Тихесики. Знаєте, той момент, коли їдеш на ескалаторі, спускаєшся, перед тобою бабця з торбами, і ти хочеш її штовхнути, щоб вона впала, покотилася, а вона, оскільки торби важкі, центр тяжіння в неї низько, і вона стоїть, і вона не падає. Ненавиджу такі моменти. Я взагалі багато чого ненавиджу. Я ненавиджу, коли, наприклад, людина стоїть посередині автобуса, і їй треба виходити, і вона йде на передні двері, а не на задні. Тобто ти поважаєш задніх, а передніх не поважаєш, так? Чому таке рішення приймати? Я ненавиджу, коли двері в будівлю відкриваються назовні. Чому я заходжу в будівлю, а двері мають виходити? Поясніть мені, де логіка? Де в цьому логіка? Чому в спортзалах гантелька з двома паляницями знаходиться на іншій поличці, ніж гантелька з трьома паляничками? Там реально одна паляничка – це така різниця велика, чи що? Ви не могли нормально простір організувати? Ненавиджу це. Я ненавиджу, коли люди мастять масло на хліб не отак до себе, а в два боки. В тебе що, обижене було в школі, чи що? Ти розумієш, що ти отак можеш когось порізати просто? Ну як так можна оце в обидва боки мастити? Ненавиджу, знаєте, що ненавиджу? Коли от вас всіх, ваші айфони, андроїди, вони вас підслуховують, а мене ніфіга не підслуховує. Я сиджу по вечорах з телефоном і сиджу, кажу, детонометр купити, детонометр аудіо купити, детонометр пристрій купити, хоч би одна срана реклама появилася. Жодної реклами, мене ніхто не слухає. Мене не слухає ні мій iPod старий, ні мої андроїди, ніхто мене не слухає, ні Windows навіть не слухає. Ну Windows можна зрозуміти, я там відключив телеметрію, ну це не важливо. Ніхто мене не слухає. І найбільше, от просто от до глибини душі ненавиджу, коли грається імпро, і в процесі береться ключ, і цей ключ відразу на сцені проявляється. Не десь всередині плавно, а відразу. Ви що, золоті рибки чи що? Вас пам'яті не хватає потримати трошки? Ну почекайте, ну дайте якусь, ну потягнути. Ні, треба тільки вийти на сцену і зразу ключ піаніно, окей, я граю на піаніно. Ну та потягніть трошки. Ненавиджу. Просто ненавиджу. Тепер, коли негативу менше, тепер ми можемо нарешті приступати трошки до імпровізації. Бо в імпровізацію не можна вносити негатив, інакше воно все повилазить прищами. І оскільки ми хочемо, щоб наша імпровізація була гарна, то ми весь негатив зараз скинули. А ви зараз негатив будете разом зі мною скидати, а не давайте бігом глибоко вдихнули, давайте. Ні, зі звуком, так як я тобі. І звуком видихаємо. Зі звуком. Видихаємо. Швидше. Таких табу, тому, будь ласка, вибачте, якщо прозвучить щось, що вам не подобається.
Питання? 3, 2, 1. У вас шанс був. Перша гра. Пісня. Доброго вечора. Доброго вечора. Де ви останній раз були в горах? Де саме? Ну, ви можете, я вірю в вас. Дзенброні. Це, чому така назва? Ви знаєте історію цієї гри? Не знаєте. Добре. А... Давайте так. Історія невідомої гори. Добре. Пісня буде називатися «Історія невідомої гори». Під ваше... 5, 4, 3, 2, 1 Дніпро! Але він подзвонив. Було схоже на яйце. Але йому відповів. О, аве, Цезар. О, аве, Цезар. Приклав спочатку до носа, а потім до своєї дупи. На нього напала сова. І забрала додому. О, аве, Цезар. Аве, Цезар. Сова летіла далеко, а прилетіла близько. Її з'їла велика. А взагалі на дворі було слизько. О, аве, Цезар. Добре, хто там головний у вас? Я думаю, Ростислав. Ростислав. Окей. Наша сценка називатиметься... Сценка, яка сценка? Пісня. Називатиметься «Конкурент Лоза». Що? Конкурент Лоза. Конкурентна Лоза. Конкурентна Лоза. Це вербова Лоза? Ви мені скажіть. Побачили там. Windows не працює. Стоїть система Вігван. О, аве, Цезар. О, аве, Цезар. Спробували проволокою. І потім ще часником. Пробували із хлібчиком. Не вийшло, блін, облог. О, аве, Цезар. Аве, Цезар. І все-таки, для пошуків. Вони знайшли лозу. Лоза була непроста. Вона така каже, під ковзу. Аве, Цезар. Аве, Цезар.
Лозі нема заміни. Бо вона найкраща на світі. І ніякий дуб ні за що не зробить, що роблять її діти. О, аве, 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 Цезар. О, аве, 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 Цезар. Цезар! Беремо Цезаря на сцену. Беремо Цезаря! Дай 5 Зевсу. А правила гри: на сцені в один момент може бути тільки двоє людей. Це як дай 5, але дай 5 Зевсу. Ти зі скептичним поглядом. Добрий вечір. Де ви останній раз купались? Добре. В душі в себе вдома. О! О! А в душі де вдома? В душі вдома вдома. Вдома в когось. Вдома в дівчин. Вдома в дружини. Вдома в хлопця. Вдома в партнера. Хлопці. І в хлопця, і в дівчин. Окей. Добренько, наша сцена буде називатися «Трійник». Ми починаємо. Хто сказав три? Ще раз. П'ять, чотири, три, два, один, імпро. Була мряка. І в руках одного господарського чоловіка був скарб. Трійник. Трійники в цей час було важко знайти. Та все ж він його знайшов. Сьогодні 5 жовтня. Так як в мене не менших справ, просто буду стояти і обсервувати. Прокле. А що ж ти робиш посеред поля? Та це, я по іншу справу. Я хочу заснувати місто своєю жінкою. Ми хочемо переселитись з цих старих Афін. Мені вже набридло, але я не можу ніяк придумати назву. І крім того, мені треба якийсь символ, щоб це був наш сімейний символ, щоб ми типу
Фріз! Дорогі глядачі, як ви вже зрозуміли, наша імпровізація сповнена безлічі символізмів, нюансів та подвійних днів. Ден. Дно. До дно. Подвійне дно. Відміняйте самі, будь ласка. Петро, ти ж найрозумніша людина, яку я знаю. Допоможеш мені, може, якось? Ми вже пробували цей... гібералидар. Не подобається, буде вже пов'язано. Дивися, я, як розумна людина, скажу тобі так. Коли двоє людей живуть десь окремо, це ще не місто. Треба багато людей. Ну, а потім діти будуть нас на місто. Все називається хата. Окей? Як тобі назва така? Будинок. І символ двері. А назва хата просто? Будинок, ти... Хата — це загальна назва, це гіперонім. В слово хата включають слово будинок. Може, якось поригнальніше, щось, ну, не знаю. Я, типу, я ж не якось там і штучний інтелект питаю. Придумати? Добре, що ти найкраще вмієш? Найкраще... ну, ми ж з жінкою в бадмінтон граємо. Ну, прекрасно. То я тобі пропоную назвати місто Спарта. Як тобі таке? Типу, що ми такі спортивні? Так! Що ми спортивні такі. А символом буде три полоски. Як тобі таке? Класно. Це ти, жінка і спорт. Три полоски. Підходить тобі? Я люблю три. Я люблю все з там, де цифра три. Я люблю три. Люблю трійцю, люблю три, не, три, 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 три. Слухай, я знаю, що потроху. Не ходи по паралелю зі мною, не в мене. Слухай, я знаю, що потроху десь заховав трійник. Трійник? Це дасть йому можливість заснувати місто. Ми мусимо його випродати цього Патрокол Грек, так? Десь звідти. Добре. А ми мусимо... Ми завжди змагалися з греками. Так. Ми мусимо випородити його і знайти цей трійник. Випородити. Випатрошити. Випатроколити. Так. Так. Яка в нас стратегія? Ну, ти казав, що треба знайти трійник. Так, треба його шукати. Слухай, знаєш що? Так. Ось, дивись. О, дивись, це лежить. Трійник-ошукач! Ну, добре, пропонуй. І якщо він десь бачить трійник, він почне... щось з ним почне відбуватися. Він починає передавати мені сигнали. Разом? Давай разом. Тут хтось написав. Тому пі-пі-пі. А там уже якийсь звук інший. Інший, давай. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Він живий? Трійник живий? Іди тут! Треба копати! Давай! Я принесу лопату! Я сурак! Слухай, це жовтий сьогодні, ще нема морозу! Ну, але лопату легче! Але я руками деру! Чекай, не пошкодь його лопату, не пошкодь! Не пошкодь мене! Він говорить! Не пошкодь! Тихо, тихо! Тройнику, ти чуєш нас? Ти чуєш нас? Так... Ти нас чуєш? Я, може, тебе поцілую? А він може з нами вирішити. Ти хочеш піти з нами? Мені подобається піти з вами, тому що якщо я піду з вами, то нас буде троє. Так, нас буде троє. І ми заснуємо нове місто. Заснуємо. І назвемо його в твою честь Тріполіс. Тріполіс. Тріполіс? І там кожного буде що? Три руки. І три ноги. Три штани. І три кофти. Ой,
Всього по три, всього по три. Все, піднімаємо, досить з ним говорити, а то він подивив шмітки говорить. Треба показати йому, яке ми можемо діло зробити. Чому йому? Я тут! Ви говорите, так ніби мене тут нема! Ти є, дайте ще раз поцілую. Піски гарно. А в тебе є ласка? Ай, перестань! Вибач. Так, слухай. Дивись, нам треба знайти територію. Чекай, не стань яму. Треба її завпати, вибач. Нормально. Мене тошнить, коли ви так хитаєте. А отак ми тебе зараз заколишемо. Потім не спиш добре. А можна, знаєш, як мог своєму туди, то посіти він буде хрипіти. Боже, він закричить. Мені це не подобається! Тоді ми тебе зараз віднесемо в інше місце. Ти їм часник, фу. Так, це правда. Я люблю часник. Чесник він до мене. І ти їв чесник? Так. А знаєш, якщо людина, яка поїла чесник, поцілує іншу людину, яка їла чесник, то ми не відчуємо, що ми їли чесник. Ай, я впав! Ай! Фріз! Ішли роки, десятиліття та століття. Два заснованих міста. Спарта, Спартівна і Троїсте місто. Цих два взаємодоповнюючих міста були в різних куточках Греції. Аж тут появився чоловік, який сказав, що в цих трійках може ховатися син, дух і отець. Ну, я не відчув часника. Чи чуєте мене? Чуєм. Що ви чуєте? Чуємо твій голос. А чи чуєте ви мій могутній дух? Підніміть мені, пану Джуд! Нас вже четверо на сцені, а це проти правил. Він сидить, не спить. Тримає. Я віднесу його в лікар. Я думаю, ну знає. Три лікарства. А я сяду. Привіт, а ти з якого міста? Я бачу, ти... 18-й нащадок засновників Спартивної. Це точно спортивний? Так, може бути. Я бачу, ти прийшов на мій клич. Так, я прийшов на мій клич. Ти будеш моїм сином. Сином? Я вже дуже старий. Мовчи трошки. Дай сказати батькові. Що? Я твій батько, ти мій син, і ти відчуваєш мій дух. Дуже відчуваю. Ой, твій дух став дуже твердим. Це мобільний. А, добре. Знай же, сину, не просто так у ваших краях 18 поколінь тому появився трійник. Трійник був символом трьох речей. Приходу мене, назви міста, і третє найголовніше, він був символом, якого ви не розгадали. Він був символом того, що не обов'язково двом йти проти третього. Між трьома теж може бути дружба. Між трьома теж може бути братерство. Це казки вас навчили, що є два брати. А я вам даю нові казки, в яких є три брати. А сестра? І сестра їхня теж. Цей Кищик і Хор, і їхня сестра Лобі? І вони заснують те, де трійця буде священним символом. Священним символом всього, що ми знаємо і знатимемо в майбутньому. Чуєш, сину? Чую. А тепер іди і плодися. Щоби ще через 18 поколінь я міг прийти до тебе вже не як батько до сина, а як клієнт в магазин.
і просто попросити звичайний, примітивний трійник. І все! Наступна гра називається «Інтерв'ю з Гідрою». Ну там так пише, так. Там, ти правий. Отож, інтерв'ю з Гідрою. А, будь ласка, в Ярема в нас буде інтерв'юер. Це він. Все, ти з Гідрою? Так, з Гідрою. З Гідрою. Гідро. Ні, мені все підходить. Ви як цей, гурт Квін. Ви будете... А де перша голова? От перша. Ти перша голова. Та зверху читаєш. От вже починається. Це гідро, ви гідро. Добре. Ні, давайте домовимося. Давай з тебе. Потім ти. Дорогі глядачі. А чого ти керуєш? Я вже почав. Добре. Дорогі глядачі. Гідра. Це символ. Символ, який потрібно пізнати. П'ять голів. Гідра – це такий організм, якого відрубаєш одну голову, виростають ще дві. Але ми цього робити не будемо. Нас акторіюємо. Гідра символізує якесь підступне становище. Отже, давайте подумаємо з вами. В нашій сьогоднішній ситуації ми всі, люди, що тут знаходяться, що підступне, як ви думаєте, чекає нас в наступному році? Сосульки. Сосульки. Ще! Сонячне затемнення. Сонячне затемнення. Ще! Дракон. Ще! Ще! Проблеми зі спиною. І так, як ви знаєте, в останні роки, два, напевно, в світі появилася, так би мовити, така тенденція. Появилися такі люди, вони називаються експерти. Експерти знають все. Давайте ми назвемо цього експерта, дамо йому ім'я, яке дуже, так би мовити, дасть нам зрозуміти, що він розуміється в сосульках, в болях в спині, смерті Путіна і всьому іншому. Давай назвемо його Патронус. Без патрону. Буде експерто патронус. Експерто патронус. Чудово. Аплодисменти. Зараз ми почнемо нашу прекрасну імпровізацію, яка називається Гідра. І у нас ось як буде експерто патронус. Будь ласочка, як ми починаємо? 5, 4, 3, 2, 1, імпро! Вітаю, дорогі глядачі, ви на телепередачі «Римські питання». І в нас сьогодні експерто-патронус. Будь ласка, привітайтеся з нашими теле- і глядачами просто в залі. Добрий день. Все. Це кінець, будь ласка, дивіться. Дорогі наші глядачі, ви, звичайно, маєте безліч запитань про те, що відбувається в нашому житті. Стільки незрозумілих запитань. І, будь ласка, я бачу ваше стурбоване обличчя. Ставте, будь ласка, будь-яке запитання цьому експерту. Який у вас розмір ноги? Який у вас розмір ноги? Будь ласка, ваша відповідь. Мій. Розмір. Ноги. Вас не цікаво. Тому, будь ласка, не задавайте таких питань. Можете спитати мого колегу, який сидить ззаді вас. Ага. Так, я його бачу зараз. Так, колега ззаду, будь ласка.
ласочка, який вас розмір ноги? Середній. Клас, середній розмір ноги, він відповів. Так. Слухайте. Питання, будь ласка. Питання, які сосульки життєво безпечні? Які сосульки життєво безпечні? Я можу запевнити вас, що сосульки всі для мене абсолютно суперські, смачні, бо вони корисні і поживні для горла, травлення і всього регенеративного, що відбувається зі мною. Власне, власне. Але ж турбуєте глядачів також і питання, так би мовити, місцевого характеру. І так, які питання в нашому місті турбують наших громадян міста Лева? Так, будь ласка. Чому балкони падають? Чому балкони падають, будь ласка? Тому що треба уважно ставати під балкони. І тоді ніхто не постраждає. Якщо ви вже під виявилось балконом, тоді будь ласка, будь ласка, не плачте, а робіть вигляд, що любите Львів. Питання здоров'я. Рубрика здоров'я. Будь ласка, будь-яке запитання. Чи є для спини щось страшніше, ніж біль? Чи є для спини щось страшніше, ніж біль? Ваша відповідь. Я точно знаю, що гірше, ніж біль в спині. Це вже ніколи не буде. Так, власне, власне. Дайте очевидно, очевидно. Так, питання путінологія. Що вас цікавить стосовно Володимира Путіна, так, будь ласка? Коли його смерть? Коли його смерть? За 15 хвилин він дізнається, що він смертельно хворий. Але він вже не прийматиме ліки. І йому ставатиме гірше, гірше, гірше. І гірше. Потім, коли йому вколють евтаназію, всі будуть щасливі. А питання особисте життя, будь ласка. Чи легко цілуватися з одною головою? Чи легко цілуватися з одною головою, будь ласка. Ну, коли одна, то, ну, якби, все-таки, можливо, це прозвучить некоректно. Але цілуватись треба, коли ти не сам, а коли ти маєш другу голову, бажано три, або гідра. Дякую, дякую, дякую. Ще рано подавати, зараз ви почуєте шокуючі новини. Шокуюча новина, будь ласка, шокуюча новина. Вчора ми дивилися Netflix. Серіал такий маленький, короткий. На одну хвилину. І там було таке дуже активе запрошення до нас. А от тепер аплодисменти. Дорогі глядачі.
У нас зараз буде останнє запитання до нашої діти. Адже нам треба її відпускати, у неї також ще дуже багато підступних планів, які треба втілювати в життя. Дорогі глядачі, останнє запитання, будь ласка. Бути чи не бути? Бути чи не бути? Данський король колись мав сина. І цього сина звали майже так само, як омлет. Ось. Да. Не. Сподівано, він став яйцем. Крутим. Але що робить яйце, думаючи? Сіра маса в його осередку. Що ж, але цього ми будемо знати? Перші мати! Слава Пологіка до Пробезна! Наша сценка буде називатися «Сором'язлива красуня». Рахуйте, рахуйте! 5, 4, 3, 2, 1, імпро! Католицький Боже. Або як ти любиш, як я тебе називаю, справжній Бог. Я встав сьогодні нестойно. Тому я не можу йти на роботу. Якби я став з інквізиторської ноги, то я би тобі служив. Я би служив сьогодні цілий день і ніч. Бо вночі ліпше видно, як горить.
Але я встав не з тої ноги. І тому сьогодні я йду в бордель. Треба напахнитись. Що тут в мене є? Ова! Чорна пантера. І запах гріха. Сеньоре де Компостелло! Сеньоре де Компостелло! Відкрийте браму! Зачекай, одягнусь! Сеньоре де Компостелло! Біда! Біда! Вже дивно. 1300-й рік і біда? Як здивував мене! Ну заходь! Яка сьогодні біда? Заходь, двері закрию! Сеньоре де Компостелло, така от біда сталася, я не можу перестати співати. Що робити? Мене, здається, прокляли. Боже, мене сьогодні вихідний. Сеньоре де Компостелло. Ну добре. Все сворже з мене. Добре. Я б не можу забільше. Добре, я тобі допоможу. Ідем туди, де живуть відьми. Пішли в бордель. Ідем сюди. Бордель, так. Бордель, люблю я бордель. Там є мої друзі. Ідем. Слухай, сьогодні кажуть, що це йде Компостелло. Він став не з візитерської ноги, а став з гріховної ноги. І він може до нас йти сьогодні. Знаєш, він нас... У нас давно не візитерів. Так. Вони нас... притягують. Так. Наче чорна пантера. А потім... або присмак гріху. А потім вони нас прив'язують. І запалюють. Пам'ятаєш, як Юку спалили за нечистими дівами? Я б хотіла, щоб він нас підпалив. Не бійтеся. Я всього лише... католицький бог. Католицький бог? Так. Але не бійтеся, можете просто... можете мене просто називати КБ. Католицький бог, а з якої ноги ти сьогодні встав? Я встав сьогодні зі священної ноги. Ой, ну то не... На що ви прийшли взагалі в ті бордель? КБ. Стапе. Ну, хлопці, дівчаточка. Мої прекрасні мадмуазелі, я ж кожного з вас створив, кожну вашу родиночку знаю, кожний ваш шрамчик на тілі знаю, я всіх вас знаю, бо я вас зробив, і цей бордель я зробив. Боже, нас... Це все був великий план. Боже, ми це знаємо. То добре, що ви знаєте. Ми читали цю книгу, твою книгу. То добре, що ви це знаєте, а тепер в мене до вас буде малесеньке завдання. Що вам хочеться, давайте так? Нам хочеться інквізитор. Інквізитор вам хочеться? Дуже хочеться інквізитор. Дуже. Хочемо... будь-якого інквізитора? Ні, ми хочемо цього. Той, що стане з інквізитором. З тимої ноги. Так. Ти його знаєш, ти спеціально... він тобі молиться, він називає тебе... о Боже, великий. Справжній. Я просто... цікаво, звідки ви його молитви знаєте? Ну, менше з тим. А... добре, дівчатка. Давайте так зробимо. Я організую вам те, що він буде ваш, але відразу після того, як він буде ваш, ваше завдання буде зробити так, що він став мій.
що він став мій і не повертався більше в цю смердючу процесію зі спалення людей. Мені треба, щоб він більше ніколи не вставав з інквізиторської ноги. Організуйте для мене так, будь ласка. Добре, добре, але йому вже більше, ніж 10 років. Це не важливо. Це не важливо. Мені потрібно, щоб він перестав палити людей. Він добре. Спалив занадто багато людей, які мені були потрібні тут для моїх планів. Кажи. Дякую. Справжній, о справжній Боже. Просто КБ. КБ. КБ це католицький Бог. Моє ім'я, може ви знаєте... Мені подобай! Моє ім'я... Кажи СБ. Справжній Бог СБ. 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 Справжній Боже. Той, що створює. Створювач Бог. Моє ім'я Єлизавета, а це Жанна. І ми б хотіли, нам подобається ваша угода, але ми б хотіли також щось отримати взамін. А це що? Це угода справжнього Бога, правильно? Ну ви сказали... Справжнього Бога угода. СБУ. Так виходить. Ну ви дуже хитрий Бог, як на справжнього Бога. Ви, може, ви не той Бог, за якого себе видаєте? А може ви недостатньо молитеся, щоб знати, який я? Це правда. Знаєте, нас тут в нашому ластівійному гнізді немає часу на молитви. А хочете, щоб був? Ну, не знаю. А, чесно кажучи, не знаю. Добре, забули цей діалог. А, угода. Ну, домовились? Ну, але спочатку інквізитора. Так, звичайно, він до вас вже прямує. Вже прямує? Вже готовий, ми не готовий. Треба готуватися. Він до вас... СБУ, ми вас почули, ми підемо під СБУ. Які молодці. Куди? Весело мені іти з вами. Буду я сьогодні з повіями. Правда, коли куриш, не хочеться співати? От маю. Добре, дивись, я тобі казав, що ми підемо в бордель. Але тут тільки 12 дня і понеділок. Повір, ти не хочеш бачити ту зміну. Підемо в п'ятницю вечір. Фріз! За куривом трави час пройшов дуже швидко. Тому треба вже йти. Алечка, я би їв. Повне речення, скажи. Смішне слово чанахи. Чанахи. Лише кішларем. Хочу їсти. Ясно. На тобі. Кішларем. На тобі. Проскурку. Дзвіниця! О, ні! Вже північ, а ми ж не в борделі! А ну, швиденько! Я вже наївся! Знову можна співати! Дівчата! Єлизавета! Жанка! Жанка, мішанка, танка, ванка. Наше проскурку. Ой, Жанночка. Що ж ви так не забули? Дівчаточка. Так. Ой. Дам вам! О, докажіть, що ви стали не з інквізиторської ноги. А з хтивої. Докажіть спочатку. Покажіть свою хтиву ногу. Ви думаєте, я просто так можу згорблений? Ну, ми вас просто давно не бачили. Коли я з нормальної інквізиторської ноги хожу, стаю, то я хожу отак от. Ой, а чого ви знову так ходите? Показати тобі, що... Добре. Де ти вчилась? Я не вчилась. Я знаю,
А хто це такий? А от не притворяйтесь. Хтось з вас його зачуклував на співи. Зараз він під проскуркою вже збряє резист до цього прокляття. І мені постійно його треба підгодовувати. От. Але в мене вже їх мало. А яка в нього інквізиторська нога? Хтива нога, тобто, така достатня? Подивись на нього, дійсно. Але він дуже рівно стоїть. Його хтива нога, це його третя нога. А дійсно, чому він рівно стоїть? Значить, він сьогодні став з інквізиторської ноги, значить, я правильно. У нього пояс вірності. Залізні канделябри, так сказати. А в нас тут відкрилася кузня. Можемо підкувати. Ми взагалі підпрацьовуємо ковалями. І дуємо, і куємо. Так, я не знаю, як ви збираєтесь зняти з нього прокляття. Ви професійні. Но попрацюйте, будь ласка. Попрацюйте над ним, а потім... Фріз! Мюзикл, ліс, хорор, крапні палички.
тобі палички. Добре, так, значить, сцена перша. Крабові палички в лісі, поворот. Граната! Русланка! Що? Верба! Там щось... Клізма! Клізма? Клізма для русалки! Поворот! Браво! Сене! Як? Сене! Сене! Сенеха? А! Ну добре, замок! Замок філософа! І останнє! Це волосовий кучок. Вітер. Щурячі бої. Щурячі бої. Це дуже гарно. А давайте тепер ще раз і пригадайте, кого що. Крабові палички в лісі. Клізма в русалки. Замок філософа. І щурячі бої. Мужик, поможи. Це приватна територія, вибачаюся. Я тут буду робити салатик. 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 Нагодуй. Вставай. О, не можу. Що? Мої ноги покусали краби. Я знаю цю проблему, в мене теж таке було. Зараз я тобі відсмокчу. Другу крабову. Корисна і... Сніданок чемпіона! Вставай! Дякую! Дуже дякую! Ласка! Ласка! Вставай! Я радий, що ти тут. Я загубився в цьому лісі. Так ти вже будуєш приватну територію. Так не можу вибратись вже. Почав будуватися. Вирішив. Хай так і буде. Буду лісною людиною. Скільки ти вже тут? Та я думаю, напевно, вже 8 сонячних днів. І 7 місячних ночей. Я десь тільки сам повзу. Слухай мене. Лісти. Слухай мене. Знаєш, що я забивав ці палки? Це забор? Ха! Забор. Це... Поворот! Значить, дивіться, ну, процедура не дуже складна. Будь ласка, займіть своє місце, займіть своє місце. Я в окулярах буду. Секундочку, набирайся водичка. Мені погано видно, можна, будь ласка, якось на світло? Вибачте, тут мензурка прив'язана. Нас в лабораторії все крадуть. Все. Спочатку нам треба провести тестовий екземпляр. Тестовий екземпляр. Тому я візьму тестову людину. Тестову людину. Мені треба тестову людину. Пошла! Так, добрий день. Ви підписували договір? Так. Супер. Так. Мені за вами повторювати, типу. Так. Зараз появиться зелене світло. Тоді можна. А,
чому я буду робити? Я за вами тут, так? Вам? Так, так, звичайно. Дивіться. А ви точно справжній лікар? Так, звичайно. Значить, дивіться. Нам треба взяти маківку голови, промалювати уявну лінію, яка йде рівно по хребту. Ідете. Ідете нижче. Далі, тут найскладніший момент. Треба розширити ноги. Далі малюємо уявну лінію. Уявна лінія продовжується. Вона продовжується. Все ще продовжується. І ми доходимо рівно до центру рота. Ось він. Відкривайте ротик. І продезінфіковуємо горло. І все? І все. То просто, можете навіть не показати. Далі, будасочка, ідіть в туалет, і вас буде цікаво 2 години. Поворот! Філософе, ці креслення, що ви дали мені, вони є дуже філософські. Вони не архітектурні. По ньому замок не збудуєш. Тому... Бо то думаю... гроші, щоб купити матеріали, то не креслення. То гроші. Я тебе куди послав? Я розумію, що є тенденція розуміти мене якось, наче там є якийсь рівень ще такий, що треба розуміти. Ні. Не треба вас розуміти. Верни назад те, що я відкидав. Ну, тримай. Так, є будиночок? Ну, власне. Пише, дивіться, тут пише будиночок, стрілочка, ворота, і намальований якийсь червоний помідорчик, і рука, і що я маю тут розуміти? Червоний помідорчик не просто червоний помідорчик. А що ж це? То символ того, куди тобі треба було йти. На помідоровий базар? Звичайно. Після обіду подумаємо. А що ж з замком? Після обіду подумаємо. Після обіду подумаємо. А поки мені треба подумати, що буде після обіду. Ага. А після базару куди мені йти далі? Приходь сюди, будемо думати. А чим ви... А де ви зробляєте гроші? Ой, не питай мене, таке зайти, я думаю. Ну добре. А ще скажіть мені, у мене до вас, знаєте, таке питання давно надозрівало, як дозрілий червоний помідор. Розкажіть мені про моє життя, розкажіть мені про моє майбутнє. Спалити філософа! Смерть! Смерть! Смерть філософу! Я чую якісь голоси. Філософи. Філософа на мило! Філософа на мило! Це тільки в моїй голові це? Що? Голоси там мило, мило, вогонь, палити. Варити мило? Ми можемо відкрити варенню мила. Так. Добре, я зрозумів. Я йду по помідори, а потім ми вирішимо, що ми будемо робити далі. І ви мені розкажете за майбутнє. І купи ще мені книжку по філософії. Добре. Поворот! Мій тато. Сину? Я вернувся зі школи і таке було. Що було? Розкажи. Та нічого такого! Сідай. Ні, та... Сідай, не вниз! То не така довга історія, щоб сідати. То така... Ну просто історія! А чого ти так багато енергії? Та бо... Ну блін, поцілувався! Син! Я не питаю, тату. Не питай, ти чого ти мене все питаєш? Син вже вміє цілуватися. Так, вмію. Так, я такий радий. А це вже була скільки їй рочків? Та чого ти все питаєш? Можеш привезти її додому на вечерю. Я приготую свою улюблену страву, помідорову зубку. Так ти порядок зробив в хаті. А що там? Ой. То, а потім вже будемо запрошувати моїх дівчат. Дівчат? Так, дівчат! Бачиш!
Дуже багато дівчат. У мене теж були дівчата. Та в тебе не було. Та не було, тату, я знаю. А як же ж ти народився? Як же ж ти народився? Та то не ти, тату. Боже, я вже зовсім заплутався. На тебе легко заплутати, тату. Ідну шапку. То не ти. Не розумієш? Ну, йопт. Боже мій. Ой, дивись, це щур. Ти казав, що ти вивів щурів, тату. Блін. А що, як вона прийде сюди, а тут щурі? Ну, нічого. А може в неї вдома кіт? Ну, то... Ну, вона не буде з котом сюди приходити. Ні, чуєш, так не буде діло. Ту, чуєш, іди по отруту. Від щурів іди та по отруту. Добре, заспокойся. Я бігу, заспокойся. Де той щур, блін? Та він не сам хотів. Де він? Де він? Синку, що з тобою? В тебе токсикоз? Заспокойся. Це мій щур. Я його впіймав! Добре, добре. Добре. Давай його сховаємо в цю шапку. Його не треба ховати. Добре. Він у нашому домі. Він частина нашої сім'ї. Відколи? Відтоді, як живе тут, з нами. Поворот! Лей! Неси сюди цього краба! Та... Нарешті, дякую. Зловив! Дякую, що ви розказали мені все про крабів. І ви так багато знаєтеся на них. Так, але пройшло вже багато років. А, звичайно. А ви мені так і не сказали, що це таке, якщо не забор. Це пранк. Ми пранкує трохи. Я по всьому лісу виклав з довгих кілків слово. Слово? Слово. І вони будуть прилітати, щоб мене врятувати. А я такий... А краби такі... А ми такі... Що будеш? Слухай. У мене новий план. Новий план. Ідея. Новий пранк? Пранк забулись. Добре. Ідея така. Концепція. Краб, палочки. Берем, об'єднуємо. Потім порізали пластик. Потім ще пластик, назвали вічі, хоп, і на Новий рік. Так, слухай, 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 рецептик, рецептик, рецептик. Беремо брускети. Брускети, значить, грибові. Такі, коротше, багети-брускети. Багети-брускети, продаються по 65 гривень. Кидаємо в тарілку. Кукуруза. Відкриваємо банку, кидаємо в тарілку. Кидай! Крабові палочки в тарілку. І тако, майонезиком. Отако, і тако. Ше. Отако, от. Отако беремо, і тако мішаємо. Але велика тарілка має бути. Велика тарілка, я щось забув, напевно. Ні, ну так, типу. Ні, все, по-простому, по-простому. І тако, зранку, після паєтики, отако зранку встає, і такий холодний салатик з холодильника. Ой, вже де в нас кукурудза росте в лісі? Ніде! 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 Бодай вам, дідько! Коли ви мене звідси заберете? А може не треба було той пранк робити твій пранк? Порвана! Порвана русалка!
що ти з нею зробив? Нам треба зробити їй клізму! Ну, так як ви показували, ведеш по колу, а що сталося? Я забув! А що пішло не так? Пішло не так. Ти тупий! Питайся! Давай, Руслав, я знаю, що в тебе під цією клійонкою. Давай, скидай, що ти? Що, білі штани вдягнув? Парадові? Ви які, яка срака, а? Гарний хлоп. Ти хоч би тут розщипнув. О, трошки декольте. Покажись. Професор, то не той вон. Ні, все нормально. Значить, слухай мене, якщо ти це зробиш, то я тебе зроблю професором. Я піду, і ти будеш професором тут. Там, в кабінеті, лежить вона, звати Арієль. Маєш її переконати, що ти, коротше, принц, який, як би, її закоханий в неї, капець. І все це заради того, щоб вона тепер жила з тобою на землі, на суші. А ви потім покажете, що нам з нею, як нам з нею жити? Чуєш? Три хлопки, можна йти. Поворот! Філософе! Ваш замок розвалюється. Це не має великого значення. Я знаю, що для вас нічого не має великого значення. Мені головне, щоб я лишався при розумі і міг думати. При розумі? А оце такого показувати голе тіло на людях, це при розумі? Трошки защипніться, філософе. Трошки майте якісь повагу до ваших читачів. Я вас прикрию, я ваш асистент, будь ласка. Ви мусите тримати лице. Я ось приніс вам все, що ви хотіли. Тут є все, що ви хотіли. Креслення, помідори, книжка по філософії. Для чого книжка по філософії? Я підвищую свою кваліфікацію. А який у вас рівень філософії? Філософський. А ця книга, яку вам дасть рівень філософії? Філософа в мери! Слава філософу! Філософ молодець! Знов ці звуки Філософ! Ви чуєте це також? Філософ народи мені дитину! Давайте, слухайте, це час поговорити з народом! Давайте, ось я відкриваю двері. І ви мусите сказати кілька філософських слів. Я добре. Вас підтримую, будь ласка, виходьте, це балкон. Добрий день. Я насправді не справжній філософ, дуже перепрошую. Я ще тільки вчуся. Я буду філософом, але я вчусь от в цього чоловіка. Він краще за мене знає. Я? Так. Але я ж... Я тебе вже всього навчив, на книжку по філософії. Але я ж просто ваш дворецький. Поворот. Сину? Так. У мене тут є результати наших ставок. Та блін, не бачив. Ти трошки поставив не на того щура. Та я не знав, що є більші щури, ніж той, що тут жив. Власне. Блін, чесно, Просто, знаєш, наш щур видавався таким великим. І таким могутнім. Я його так боявся. Я його ненавиджу, чуєш? Ну просто. Слухай, але ми програли всі гроші через ці щурячі бої. Ну так. Чуєш цей звук? Цей звук бідності. Навіть не хватило на нормальні футболи. Власне, дивись, на що ти вдітий. Ти в рушнику. Ти ще й мокрий, після душу. Так.
Боже, це пісня. Сонце і небо. Ми будемо жити під сонцем і небом, без даху над головою. Під зорями і вітром. Це ти. Ах, ці ставки. Сука, більш ніколи не став на щурів. Та більше не маєш кіла. Ми так криво сонце і небо. Бори і вітер. Слухай. Це ти. Це ти? Це ти. Коханий, виглянь вікно, коханий. До тебе звертається хтось. Сонце і небо. Зараз вигляну. Ось тут боком. Давай, давай, виходь. Зараз буду, чуєш? Це твоя мала. Це вона, блін, це вона. А може її побивати? Ні. Я також заслужив на любов. Я сам. Я хочу цю маленьку дівчинку. Що? Їй 18 років вже є. Та нема, блін, зі школи прийшов тільки. У нас 12-річна школа. Не бийтеся, я ще молода, мене на всіх хватить. Кохані. Блін, ідем вас, чуєш? Я в тебе. Пішли. Давайте шановні, зіграємо щось про астрологію. Астрологію. Хто сказав? Хто що сказав? Астрогеї. Астрогеї? Астроген, він сказав. Астроген. Астрогеї. Фастомей. Добре, наша сценка буде називатися «Мрії про космос». Симба! Пам'ятай, хто ти такий! Пам'ятай, чий ти син! Я самець. І це все моє. І це прелі. І це степи. І на схід нічого не росте. А значить тут можна побудувати космопорт. І я беруся за справу. Командо!
погони. І каску. І цей плащ. Ти маєш піти до такого собі філософа, який малює креслення. І попросити його, щоб він накреслив нам креслення космопорту. Ти мене почув? Ти не віриш в цей план, так? Ми підкурили тут все. Все підкурили тут. Там підкурили навіть рожки. Тому давай, повір в мене. Пам'ятай, хто мій батько. Зі сходу чути розкати грому. Блискавиці видно. І природня звірина чуйка Сімби підказує йому, що скоро буде метеоритний дощ. Пахне як борщ. А значить, буде метеоритний дощ. Я, чесно, вже сумніваюся, що ми зможемо це все побудувати. Коли я казав, що хочу навчитися робити колесо, ти теж сумнівався. Так хто тебе вчив? Мій покійний батько. Бо я це вчив. Так? Так. Ми просто похожі. Ти в мені не сумнівайся. Йди вдягайся і... Давай. Давай-давай! Та, добре. А що з собою брати? Які інструменти? Ну дивись. Які тобі інструменти треба для того, щоб взяти креслення і принести сюди? Ну так я ж не знаю, де твій філософ. Візьми лижі, водні лижі, парашут, дельтаплан, машину, мій ровер, ролики, ковзани, човен, яхту, літак, а? Які дивовижні співпадіння долі! Саме в цей момент, за чіткою причиною, в бік до Сімби прямував філософ. Потім можеш взяти скакалку. Опа! Ну все, метеоритний дощ теж скоро близько, раз такі вітри. Сідай і слухай, і не перебивай його. Це філософ? Хто викликав Купер до філософа? Я. Сідай. Ноги витрусь. Ага, та. Полетіть. А от спину. Де ви були так довго? Я все зрозумів. Та збудувати ту космічну станцію, та то взагалі як корито вирити. Чесно? Він не навчив? Таксист – це не моя основна робота. Ми то робимо? Робимо, але є одна проблема. У мене нема креслення. Все тільки в моїй голові. Треба інструменти. Я буду підказувати. Добре, кажи, підказуй. Ти підказуй, ти кажи, я робитиму. Копай. Копай. Копаю. Відповідно, треба лопату. Як це? Що? Як це? Що це? Інструмент для копання землі там. А, лопата. Лопата. Да, є лопата. Що копати? Та землю. Землю. Чи яму? Ну, не знаю.
чи траншею, чи полігон. Сімба! Це я, твій батько. Ти моя кровинка. Подивись у небо. Там я із зірок дивлюсь на тебе. Не заставляй мене червоніти. Мені стидно, що син мій не може збудувати космольот. Порт. Порт! Все добре? Позакривали пиздаки двоє! Так, добре. В куток! Що далі? Глибше, брат. Що далі? Давай грабельки заграби. Сімба! Розумів, що треба спішити, оскільки відчував своїм звіриним чуттям, що скоро його вхопить інфаркт. Він відчував, наскільки недовго йому лишилося, і мрія ще раз побачити батька до останнього пхала його вперед, а в даному випадку в землю. Він нам тільки мішає. Та ні, та ні! А, не треба! Забудь про нього, іди сюди! Присядь! Вставай! Вставай і стій довше! Вставай і стій довше! Тату! Сімба! Ти так близько! Що там? Тихо! Сімба! Ближче! Тягнись до мене! Ще трішки! Так! Це твої п'ятки? Так, це мої п'ятки! Я їх впізнав на дотик! Так, тягни мене! Тягни мене вниз! О, чорт! Тату! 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 Закашляє тільки мій старий! Тату! Серце схопило Сімбу. Так. Ні. Сімба? Шрам? Тепер ти мною шаєшся? О, сину! Чому ж мені батькові приходиться робити це? Батьки не мають бачити, як помирають діти. Крикніть щось.
кодзьо? Мушан кодзьо. Не борись з цим. Сценка під назвою Мошон Кодзьо. Треба знайти когось, хто мене замінить. Давайте проведемо голосування. Можливо, ти людина з рогом замість ноги. Представ себе, розкажи щось про себе. З народження я страждаю на дуже важку травму. Нога перестала рости ще в утробі. Але лікарі знайшли спосіб. Та тверде. Попробуй особливо. Лікарі змогли врятувати мою ногу, причепивши ріг мого батька замість моєї ноги. Тепер я використовую іноді його як зброю, а іноді просто хвалюсь з дівчатами. Добре, дякую. Тепер що нам скаже нарвал без рога? Звичайно. Слухайте сюди. Ну це все розмови. Давайте краще дружно жити. У мене все. От тому ти і мій замісник. На, поцьомай. Фріз. Скажіть, будь ласка, який жанр фільму? Індійське кіно. Це до. Індійське кіно. Він мене поцьомав, брат мій названий. Кров нас різна, але в нас одна доля. Нас веде небесна зоря, нас веде з тобою траляля, нас веде з тобою путь, і водна зв'язда. Брате мій. Я досить скаки заумен. Найн. Ду-ду-ду, да-да-да. Ich bin eine kleine Chinesa Nuna. She's... А я проти таких відносин. Я! Дядько головного героя. Я! Дядько Боб. Переселенець. Та відео теж переселяється. Дядько Боб, але я думав... Що ти думав? Я думав, що ти зараз з тіткою Джіо-Джіо. А я думав, що це от ніхто ніколи не цілуватиме. Як тобі не гидко, буквально. Какаду. Какаду. Не виправдовуйся. Іш бін. Какаду. Дивися, тепер, коли ти поцілував мого племінника, ти або одружуєшся з ним, або вступаєш в бобі зі мною. Та це займі, який загум.
Німецька мова – мова ворожнечі, ти не мав вибору. Шпаги, шаблі, мечі, гранати – вибирай. Біте, а бітрік температур. Ага, ти хочеш грати в гру, хто довше висидить в бані, да? Я. І будем пити 40-градусне піло. Ти п'єш 40-градусне піло? Біте, нахлос. Нагло п'єш, так, нагло, так? На тобі чарочку. І моя чарочка, і... Мікки Залкин. Ну, блін. Потримай тоді. Кинь плящину. Оп. Опа. Так, потужна ліка, як в крані. Опа. Ну. А я, гуд. Ти ще не пробував. Фріз? Жанр? Вестерн. Гомоеротика. Вестерн! Ковбой Мальборо Вінс. То що? Ти вже не хочеш одружуватись з моїм племінником? Він здох. Ну так. На з'їзд звірів. Іва. Чотири людини, будь ласка. Народна українська пісня. 3, 2, 1. Дуже глибоко. І сіли на Мазераті. А, Києву, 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 Києву,
Києву, Києву вбили, а Києву, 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 Києву вбили. І на атоми розщепили. А потім знову зібрали, щоб знову розстріляти. І по Путіну попали. О, Києву, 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 Києву вбили, а Києву, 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 Києву. Так що ви всі молодці, дякуємо і слава ЗСУ!